Дівчатам на третій поверх, хлопцям на другий. Із собою рушник та мило. І випробовувати нову баню. Стало намного теплее, тепло і не сиро. Ящики, то обычно у нас стояли просто крючки-гачки, и мы на них вешали. А тепер у кожного індивідуальний ящик. Що було і що стало, це, звісно, велика різниця. Це баня на родозбагачувальній фабриці центрального комбінату. Жіночий поверх трохи попереду за виконанням ремонту. Для чоловіків планують оновлення приміщень завершити до новорічних свят. Ну, замінено все повністю, включаючи від потолка до пола, отоплення, вентиляція. Встановлено все нове обладнання, закуплені шкафчики для сушки обуви. Такі ж масштабні ремонти проводяться і в інших підрозділах підприємства. Бані ремонтують і на дробільній фабриці. А у адміністративно-побутовому комплексі фабрики огрудкування змінюють практично усе. Від утеплення фасаду до сходових маршів та актової зали. Ремонтируємо бані, ремонтируємо санузли, займаємося благоустройством території. Даний підхід дозволяє працівнику бачити заботу, починаючи від посадки в автобус і закінчуючи його виходом із душової АБК. Оновлення будівель та ремонт АБК – лише один з напрямків створення комфортних умов для працівників Мединвесту. За індивідуальною соцпрограмою кожен співробітник може обрати собі додаткове навчання чи безкоштовні заняття спортом у спорткомплексах міста. Також за льготною ціною працівники компанії мають можливість оздоровлювати себе, своїх дітей та родичів у найкращих українських санаторіях. А у жовтні всі працівники криворізьких підприємств Мединвесту отримали підвищену зарплатню вже вдруге за рік. Юлія Стахальська, Євгена Ністрат. Цей день.